Розламаний для поламаних. Роздуми над Словом Божим на середу першого тижня Адвенту. Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать. Прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: 7 і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, він узяв 7 хлібів і рибу та, промовивши подяку, розломив і давав учням, а учні – юрбам. Усі поїли й наситилися. І зібрали шматків, що залишилися, 7 повних кошиків. Опис помноження хлібів у катехизі ранньої церкви був євхаристійним знаком. Господь пророчим чином заповідає той жест, що його звершить на останній вечері. Навіть ужито того самого слова, склавши подяку – «евхаристезас». Спробуємо поглянути на контекст цього оповідання, який криє в собі цікаву деталь. Читаємо про те, що до Ісуса приходили найбільш скривджені та зранені члени суспільства. Криві, каліки, сліпі, німі і багато інших із цієї категорії. Хочу звернути увагу на одне слово – килус, каліки, дослівно «поламані». Одразу після цього переліку читаємо про те, як Ісус ламає, по-грецьке «еклязен», хліб і помножує його саме для цих людей. Слово «ламає» також має спільний корінь зі словом «каліка» – «поламаний». Господь своєю поламаністю, своєю жертвою, яка звершується в Євхаристії, прагне наситити кожний перелом твого серця. Він, розламаний на дереві Христа, дає себе в дар усім життєво поламаним, які потребують милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.